Це ветеринар Оксана Бурлакова. Щоденно у своїй практиці вона стикається з результатом неправильного лікування або нелікування тварин. Не просто виправляти помилки, які господарі роблять через незнання, а страждають від цього тварини. У цій передачі будуть спростовані найбільш розповсюджені міфи про здоров'я тварин. А поради ветеринара допоможуть зробити життя домашніх улюбленців та їх господарів щасливим. Вітаємо, приєднуйтесь до нас. Сьогодні ми дивимось відео на YouTube, а наш зооексперт Оксана Бурлакова коментує. Ми сподіваємось, ви гарно проведете з нами час. Перше відео, яке ми подивимося, я його дуже давно вже бачила, воно мене дуже дратує. Це відео про те, як люди напувають вином сороку. Угу. Ворона, ти п'янь. Реально. І, до речі, таких відео дуже багато, тільки фігурують в них не завжди птахи, а там найчастіше собаки. Люди вважають, що дуже смішно дати стаканчик собаці випити, як смішно вона потім хитається. Ти як ветеринар, як вважаєш, це взагалі нормально? Ні, тому що алкоголь також визиває сп'яніння у тварин. Вони можуть в такому стані потрапити в якісь небезпечні ситуації. В певних дозах алкоголь може бути смертельно небезпечний для тварин. А ще розповсюджений метод лікування, коли там собаці заливають горілку. Так, дуже важко викоренити з свідомості у людей, тому що вже багато років, да, існує така думка. Насамперед, тварина виліковується сама по собі. Зазвичай, як власники побачили, собака хвора, почекали пару днів, може вона сама встане, потім дали алкоголь. І такі, о, вона вилікувалася. А насамперед вже і час прийшов на той момент. І алкоголь в цьому випадку, це добре, коли все добре. Але я зустрічала неоднократно в своїй практиці випадки, коли тварина після цього впадала в такий стан коми. І дуже важко її потім було витягнути з цього. Тому не потрібно давати алкоголь, це дуже небезпечно. Але переконати людей складно. Складно, дуже складно. Наступне відео, я як людина, яка має котів, воно мене дуже бісить, я б навіть сказала. Тут сама бачиш. Да, я також бачила, бачила таке відео. Я просто знаю, що коти – це такі тварини, які стресують, ну там можуть від чого завгодно стресувати. А коли кіт падає в воду, ще вдаряється, а люди сміються, і я чую там ще й дитячі голоси, що може з котом бути після таких приколів? Все, що завгодно, він тут добре травмується. Зазвичай коти дуже бояться води. При стресі в них можуть спровокуватися якісь захворювання внутрішніх органів. Наступне відео дуже миле, це про утримання їжачків в домашніх умовах. Спеціальні вольєри, що мені було цікаво, навіть для їжачка потрібно мати мисочку з піском. Не для туалету, як виявилось, для того, щоб їжачок міг там купатися. Так. Я знаю, що в тебе також був колись клієнт, їжачок, з проблемою. Да, був їжачок, люди підібрали його на вулиці. Він був хворий, в нього було захворювання шкіри грибкове. Ми його лікували. У нього, здається, випали колючки тоді. Так. На деяких ділянках спини навіть, да, він втратив колючки свої. Тут показують, що годувати їжачків потрібно кормами, ніби там як котів. Так, вони хижаки, це хижий звір, і йому потрібно м'ясо, він такий серйозний. А йому завжди молочко пропонують. Тут молочко теж, вони п'ють молочко, але воно в них також, як і у дорослих собак і котів, молоко, лактоза, як і у нас, в принципі, лактоза погано засвоюється, тому вона може викликати розлади кишечнику. В мене у самої
був їжачок, жив вдома. Це десь було, наверное, років 10 назад. Я його підібрала ранньою весною. Він прокинувся, а ще дуже багато було снігу. І я хвилювалася, що він замерзне. Забрала його до себе додому. Він жив у мене на балконі. Я його кормила педігрі собачим, поганим кормом. Ну тоді я його кормила педігрі. Пройшло пару днів, наверное, може неділя. Він вже так більш вже привик до обстановки, яка його оточувала. Видно, ще й почувствував, що він, ну коротше, хазяїн того балкону, а я тут взагалі зайва. І він якось такий йде до мене і такий фу-фу-фу, там що-то ур-фур-фур-фур-фур. Я думаю, напевно, хоче познайомитися, там, подружитися, чи хоче, щоб я йому щось їсти дала. І я така рукою, а потім думаю, та ні, лучше я попробую тапком. Я йому підсовую тапок, він як схопиться за той тапок, як наразі собака під буль просто. Я той тапок, давай дергати, він вісить на ньому. Тобто, ну, якби дика тварина, якщо це дика тварина, з нею потрібно бути дуже обережними, тому що в них свої закони, свої правила, він вже був хазяїном на тому місці, і якби вони одвойовують свою територію, да, я була там йому ворогом, не то що ворогом, а зайвою особиною, яка претендувала на його територію. Тому після цього випадку я ще трошечки почекала, коли спаде сніг, я його випустила на волю, щоб він жив там, де він привик. Сови – це тема близька до тебе, був досвід з совами. Але тут жінка, яка професійно займається совами, вона в якомусь орнітологічному центрі працює. І так вийшло, що вона тримає вдома цього птаха. І вона розповідає, що хоч і багато дітей просять батьків, щоб їм купили сову, що вони будуть за нею доглядати, це не просто. Це може бути небезпечно, тому що тут ми бачимо порода з такими лапами міцними, з характером. І наскільки я пам'ятаю, ще вони вибагливі до їжі. Тобі не просто було з совами? Так. Мені було дуже непросто, тому що їх потрібно правильно годувати. Тобто постійно м'ясо, чисто там, да, філейне, куряче, їм би не підійшло на постійній основі, їм потрібно їсти з шерстю, з кістками. Природній для них раціон – це будуть маленькі миші, а де їх забезпечувати, де постійно шукати цих мишей. І не ходять на одне місце, да, то есть, певне, в туалет, да, вони везде літають і де можуть, там і какають. Просто, щоб не взяти тварину і не страждати. Тварина страждає, і ти страждаєш, тому що ти не подумав, а на що ти його взяв. Відео про те, як чоловік знайшов на льоду кішку, яка лапками примерзла. І взагалі, щойно настає холод, і добрі люди в інтернеті постять картинки, що там без їжі ще тварина може протриматися, а без тепла ні. Пускайте, будь ласка, до під'їздів, це не так уже складно. Як тварини переносять холод? От наші коти, собаки, які на вулиці. Ну, також погано вони переносять холод. Зрозуміло, що дворові тварини, вони більш такі пристосованіші, да, до агресивних зовнішніх умов. Але якщо, звісно, температура падає менше там 10, навіть 15 градусів, да, мінус 15 і ще більше, то тоді вже їм важко дуже. Тобто їм потрібно допомагати в цьому. Саме переохолодження, воно викликає шоковий стан в організмі, порушення всяких обмінів речовин, які можуть призвести до смерті. Да. Це дуже важко. Тут котика врятували, але там далі не розповідається, яка його історія. Він міг, напевно, обморозити лапки, ампутування буває, так? Буває, так. Якщо кровообіг дуже порушений в результаті переохолодження і він не відновлюється, то так, можлива ампутація. Але я не думаю, що тут в цьому варіанті. Ну, це вже таке веселе відео, тут підбірка різних тварин. От,
хом'яки. Ми дуже рідко, ми взагалі про них не говоримо, але люди тримають їх, приносять до ветеринара, вони хворіють? Да, так, звісно. Що їм роблять? Вони хворіють. Ну, найбільш поширені, напевно, такі захворювання у гризунів, у всіх гризунів, да, там кролики, хом'яки, піщанки. Це захворювання зубів. Вони дуже так схильні до цих проблем. У них зуби ростуть усе життя. Тобто їм треба обов'язково їх правильно спилювати. Це в раціоні використовувати грубу їжу. Кон'юктивіти бували. Були у нас хом'ячки, приходили, кон'юктивіт був, да, там запухше таке око було. І якраз теж мені так смішно було, це було в другій клініці. І власниця то прийшла з дитиною, і у дитини теж таке око опухше, у того хом'яка око опухше. Ну, я вже все ж вроді би зрозуміла, а вона приходить і каже: лікар, як ви вважаєте, кон'юктивіт може бути заразним? Я говорю, ну коли у вас двоє вже з такими очами, то будьте готові. А вже ж, да. Так що, да, потрібно бути обережними, тому що тварини можуть бути якби істочником хвороби, і потрібно, я ж кажу, слідкувати за твариною в домі, коли є діти, більш, набагато більше, чим коли просто так, тому що вони можуть стати якби істочником захворювання для дітей. Але у тебе четверо тварин, двоє дітей. Да. Нормально. Да, нормально, нормально. Просто ми постійно проводимо дегельментизації. Я постійно слідкую за калом, аналізом кала, щоб не було яйцеглистів. Ми проводимо обробки від бліх кожен місяць. Раз в 3 місяці ми дегельментизацію проводимо. Купаємо, поли я мию кожен день, тому що діти малі, вони десь повзають. Тобто це велика робота. Ще мені подобається це відео. Тут власник пітона вигулює на поводку. Така екзотика зустрічалась, приносили? Ну, я думаю, що тут поводок, я не знаю, чи він потрібен. Ну, я думаю, це для приколу. Ну, так, да, я думаю точно, що це для приколу. Ну, екзотика така в нас немає. Не знаю, чи на жаль, чи слава Богу. Ти б хотіла цей шнурок полікувати? Ні. Що там лікувати? Напевно, ні, тому що я так, ну, якось мені не зовсім добре. Тут в нас є в користині людина, яка займається розведенням ящірок. І якось вона попросила мене ампутувати хвост. І, в общем, це було, ну, коротше, не дуже приємно. Особливо тоді, коли ми той хвост обрізали, і той хвост отако повзе по столу, ящірка окремо, хвост повзе в другому напрямку. Ну, в общем, таке. Собаці видаляти око було не настільки. Тут це ж привично, а тут, якби, таке, екзотика, да, така. Твій пацієнт влітку, да? Був. Не впізнаєш? Впізнаю. Да, це Меліса, вона кошеня, яке підібрали наші волонтери зі зламаною щелепою. Одразу поділились цією новиною в інтернеті. Одразу давайте збирати кошти. Я знаю, багато людей відгукнулося, одразу почали щось перераховувати, нести. Складно було вилікувати кошеня? Я знаю, що з ним все добре. Так, да, да, зараз з нею все добре, вона вже така гарна кіцька. Ми вже її прооперували, видалили їй матку, яєчники, щоб вона не народжувала, щоб в неї знизився ризик онкозахворювань. Ми дуже за неї раді, ми завжди раді її бачити у нас в клініці. Складно. Ну, зібрати все. Для власників тварини цієї це складно. Зібрати з нею було з нею не складно, а не от дівчатам, які доглядали, дівчата, це, да, вони годували, уколи. Їм було важко, вони дуже великі. Ми восхищаємося, да, їхнім терпінням, їхньою оцею такою любов'ю безмежною. Завжди в них є бажання допомагати, вони великі молодці. В нас є, да, декілька людей, таких людей 5, напевно, які їм, наверное, пам'ятник треба поставити. Вони дуже багато поспасали тварин, і ми восхищаємося, в общем, їми.
Дякую тобі за інформацію. Я думаю, сьогодні було не лише цікаво, а й пізнавально. Да, мені теж віриться так, що вам було дуже цікаво і пізнавально. Здоров'я вам та вашим улюбленцям. До нових зустрічей!